Вітаю всіх глядачів телеканалу М-Студіо. Саме час дізнатися найголовніші новини за 11 грудня. Мене Зутяна Шершун. Нині про таке. Незаконна врізка. Веливнафти. Ухвалили. Бюджет Мукачева 2019. Дочекалися. Житло дітям-сиротам. Новорічний ажіотаж. Залізничне сполучення. Пункти пропуску. Ситуація на кордоні. Ремонтують. Автошляхи Хущини. Допомогти дітям. Благодійний аукціон. Екс-керівника Перечинської РДА, що скоїв смертельну ДТП, і надалі триматимуть під вартою без можливості внесення застави. Перечинським районним судом задоволено клопотання процесуального прокурора про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою терміном на 60 діб. Також судом відмовлено в задоволенні клопотання сторони захисту про зміну запобіжного заходу на домашній арешт, повідомляє прес-служба прокуратури Закарпатської області. Нагадаємо, 13 липня 2018 року обвинувачений, керуючи автомобілем «Джип Кран Чирокі», перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, допустив наїзд на двох місцевих жительок. В результаті ДТП важко травмовані жінки 66 та 70 років померли у лікарні. При цьому також було відмовлено стороні захисту у зміні запобіжного заходу на більш м'який. Вони вже не вперше звертаються про зміну запобіжного заходу, але прокурор категорично заперечував. Тобто судом було прийнято рішення про продовження йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Лікарі дитячої обласної лікарні борються за життя дитини, у якої діагностували менінгоенцефаліт невідомої етіології. За словами родичів, напередодні дитина скаржилася на погане самопочуття, блювоту, головний біль. Наступного дня її стан погіршився, і батьки звернулися до медзакладу. За словами начальника відділу охорони здоров'я Мукачівського міськвиконкому Любові Манзич, дитина знаходиться в реанімації обласної дитячої лікарні у вкрай важкому стані. Поступив в реанімаційне відділення, стан дитини важкий, з ознаками менінгіту. Проводиться огляд учнів, дезінфекційні заходи. Ми співпрацюємо тісно із обласним лабораторним центром. Питання про закриття школи на карантин на сьогоднішній день не стоїть. Надалі будемо слідкувати за ситуацією, в залежності від того, чи будуть ще дітки з ознаками, захворюваннями, чи буде під час проведення протиепідемічних заходів буде проведено ряд посівів, і якщо буде виявлено дітей із носійством або спутниками даного захворювання, тоді будуть вирішуватися питання щодо закриття школи. За 10 місяців 2018 року в Закарпатській області зафіксовано 42 випадки захворювання на менінгококову інфекцію, більшість з яких реєструється в місті Ужгород та у Перечинському районі. Найчастіше 70-80% хворіють діти. Захворюваність на ГРВІ на Закарпатті на 10% нижче епідпорогу. Як повідомила завідувач відділу епідеміологічного нагляду і профілактики інфекційних захворювань ДУ Закарпатського обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Вікторія Тимчик, на минулому тижні на респіраторні інфекції захворіло 4274 особи, з них трохи менше 3000 – діти. Кількість звернень збільшилася у порівнянні з попереднім тижнем на 8%. Також за останній тиждень зареєстровано 142 випадки кору, що на 15% менше, ніж за попередній тиждень. Спостереження за перебігом епідемічної ситуації в області триває. Розгерметизація нафтопроводу «Дружба» на Мукачівщині сталася через нелегальну врізку з метою крадіжки нафти. Про це повідомили у прес-службі Закарпатської ОДА. Чи ліквідували вилив та яка ситуація наразі, знає Євгеній Пасічник. У вівторок зранку 11 грудня диспетчерські служби нафтопроводу «Дружба» виявили розгерметизацію в системі, внаслідок чого стався вилив нафти поблизу села Руське Мукачівського району. На місце події одразу виїхали аварійні бригади. Вони викопали ями-уловлювачі для запобігання поширення забруднення. Вже з них відкачують нафту у автоцистерни. Також відкопують ґрунт до безпечного рівня та вивозять. До процесу ліквідації залучено більше 10 одиниць спецтехніки і 2 бригади, які займаються ремонтом. Зараз аварія вже локалізована. Також зараз проходять підготовчі роботи для проведення зварювальних робіт в зоні пошкодження нафтопроводу. Загрози для життя та здоров'я людей у районі немає, адже аварія сталася далеко від житлових будинків та водойм.
Ми спілкувалися із керівником цієї групи, яка займається зараз розчисткою цього. То вони взяли, що про санітарна зона, і ми піднімали в себе документацію, санітарна норма від нафтопроводу 150 метрів вліво, 150 метрів вправо. То воно не підпадає під надзвичайну ситуацію об'єктового рівня. Працювали тут і правоохоронці. До них повідомлення надійшло о 4-й годині ночі від охоронця нафтопродуктопроводу. Він виявив незаконну врізку, за його словами, у селі Руське Мукачівського району. На місце виїхали поліцейські слідчо-оперативної групи разом з іншими службами. Зараз вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 2 статті 292 Кримінального кодексу України. Тобто порушення об'єктів магістральних нафтопродуктопроводів. Поліція займається встановленням кола причетних осіб. Їм загрожує до 8 років позбавлення волі. Бюджет Мукачева на 2019 рік становитиме понад 1,222 мільйони гривень. Ухвалили головний фінансовий документ на позачерговій сесії міської ради. Кошти передбачили на освіту, медицину, соціальний захист, а також благоустрій та будівництво. До слова, на думку деяких депутатів, саме у сфері благоустрою та будівництва суми розподілені нераціонально, зокрема на ремонт доріг та внутрішньоквартальних проїздів фінансування зменшать. Натомість на масштабні проекти кошти знайшли. Більше розкажуть мої колеги. Головний фінансовий документ мукачівські депутати вирішили затвердити на позачерговій сесії міської ради. За словами начальника фінансового управління, бюджет на 2019 рік збалансований. Прогнозний обсяг доходів місцевого бюджету на 2019 рік розраховано у сумі 1,222,7 мільйона гривень. Обсяг ресурсу загального фонду місцевого бюджету на 2019 рік прогнозується в сумі 1,131,6 мільйона гривень. Із них податки і збори та інші доходи в сумі 648,6 мільйона гривень, що на 13% або 73 мільйони гривень більше очікуваних надходжень поточного бюджету. З 1,222 мільйонів власних надходжень у 2019 році в Мукачеві спланували на майже 700 мільйонів гривень. Профіцит 131 мільйон гривень по загальному фонду вирішили передати до бюджету розвитку. Влада, якщо б вона була мотивована підтримувати наші бюджетні установи, то вона би розподілила для підвищення заробітної плати вчителям, для підвищення заробітної плати простим лікарям, не керівництву, простим лікарям, для підвищення фінансування медикаментів, тобто збільшуючи кількість пільговиків. В загальному фонді при фінансуванні головних розпорядників схемами не можна вкрасти гроші. Тому що якщо людині підвищили заробітну плату, значить їй підвищили заробітну плату. Якщо я перекину кошти на бюджет розвитку, то там, проводячи певну часть робіт по капітальним ремонтам доріг, там можна використати одну часть, а іншу часть окольними схемами зробити так, щоб вони перейшли не в бюджет або фірмі, а перейшли через фірму у кишені наших чиновників, які цим зацікавлені. На програму соціально-медичного захисту мукачівців виділять 30 мільйонів гривень. Підуть кошти на придбання медичного обладнання, на програму безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів. Свою частку отримає і освіта. 81 мільйон спрямують на капітальний ремонт, будівництво та реконструкцію закладів освіти, культури, спорту та інших об'єктів. Тим часом розподіленням коштів у цій сфері задоволені не всі. Але бачимо, що в цьому році передбачено лише декілька невелика частина об'єктів, і яка є дуже значна по фінансуванню. Це, наприклад, 60 мільйонів реконструкція Палацу культури, 46 мільйонів реконструкція загальноосвітньої школи номер 16, 18 мільйонів реконструкція загальноосвітньої школи номер 2. Тобто бачимо, що є невеликий перелік об'єктів, які будуть фінансуватися, і в результаті ці об'єкти забирають майже 90% всіх коштів, і не лишається коштів на дрібні поточні ремонти чи реконструкції по місту. Тобто це латання дахів, реконструкція внутрішньоквартальних проїздів у житлових дворах. Хоч бюджет вже затверджений, цього року депутати планують зібратися ще раз вже на чергову сесію міської ради.
Президент Петро Порошенко підписав законопроект про припинення дії договору про дружбу і співробітництво України з Росією. Нагадаємо, 6 грудня Верховна Рада підтримала проект закону про припинення дії договору про дружбу, співробітництво та партнерство між Україною та Росією. Відповідно до документу, дія договору про дружбу припиняється з 1 квітня 2019 року, а не розривається достроково. За словами голови Комітету закордонних справ Ганни Гопко, це зробила для того, щоб Росія не змогла заявити, що вона не визнає одностороннє припинення. Від МЗС Порошенко вимагає завершити інвентаризацію договірно-правової бази з Росією, аби розірвати непотрібні угоди, а від уряду загалом термінових і дієвих кроків для створення координаційного органу. Він має сформувати претензії України до Росії за заподіяні збитки за час збройної агресії на Сході та анексію Криму. Створити гідні умови для життя та роботи молоді в Україні, обіцяє Юлія Тимошенко. Лідер Батьківщини зауважила, що інструментом для досягнення цих цілей є нова стратегія для Національного банку України. Все, що стосується житла і частини забезпечення роботою, може зробити президент у достатньо короткий термін, володіючи конституційним правом вносити кандидатуру голови Національного банку України. Тому житло, робота, заробітна плата – це правильна системна політика НБУ, наголосила Юлія Тимошенко. На її переконання, зараз Нацбанк управляється зовні. Він повністю виведений з-під контролю української влади і з-під національної стратегії. Саме тому його необхідно повертати в систему управління України, переконана політик. Цими днями в Ужгороді трьом особам з числа дітей-сиріт, що перебували на квартирному обліку Ужгородської міської ради, вручили ключі від нового житла. Щасливі власниці апартаментів, які донедавна проживали у родичів і у соціальному гуртожитку, кажуть, що навіть не сподівалися на таке щастя. Мої колеги продовжать. У свої 10 Таня залишилася одна. Її мама померла, батька у дівчинки немає. До 15 років жила в будинку-інтернаті. Згодом пішла навчатися, потім працювати. У свої 20 не мала власного життя, а сьогодні один із найщасливіших днів у житті дівчини. Вона вселилася у новеньку квартиру. Щаслива, готова вийти, було сказати. Сусідкою дівчини буде Вікторія. Вона теж сирота. Замріяно дивиться на стіни поки що пустої квартири, однак своєї, власної. Диван би там поставила. Тут би, може, мебель поставила. Це ще в планах все. Це ще буду думати, де що ставити. Думаю, буде кішка або кот. Довгий час дівчата проживали у соціальному гуртожитку, перебували на квартирному обліку Ужгородської міської ради. Житло отримали згідно із державною програмою. Це субвенція з державного бюджету, з міської ради ми доплатили 450 тисяч гривень на ці три квартири і таким чином ми придбали це житло. Поселили дівчат у однокімнатній квартирі в новобудові. Меблі першої необхідності вони отримують вже днями. З числа дітей сиріт не мали практично ніякої можливості придбати власне житло. В деяких випадках, виключних, гроші відділялися з міста, як з обласного чи з міських бюджетів, але це кілька разів на кілька років, так би мовити. Зараз це дуже хороша ініціатива. Поки що щасливих власників квартири троє, та до кінця року забезпечити міська влада повинна ще п'ятьох дітей-сиріт особистим житлом. Також у планах придбати один будинок сімейного типу. З 4 грудня «Укрзалізниця» відкрила продаж квитків на потяги на час новорічних свят. Українці відразу ж почали бронювати їх онлайн. Через це навантаження на систему онлайн-бронювання зросло у 6 разів. Чи є ажіотаж на вокзалах та що пропонує «Укрзалізниця» до новорічно-різдвяних свят, знає Ірина Грабко. На залізничному вокзалі Мукачева у будній ранок людей небагато. Як розповідає касир Марія, ажіотажу продажу квитків до новорічно-різдвяних свят поки нема. А до Львова чи поїдете? На 8:30. Добре. Немає. Люди спокійно беруть квитки, ніякого ажіотажу немає. Та справжній ажіотаж був 4 грудня, коли «Укрзалізниця» тільки відкрила продаж квитків на поїзди у новорічний період. Було продано рекордну кількість квитків – 244 тисячі. При цьому 61% пасажирів, 148 тисяч, купували квитки через інтернет. Щодо інтернет-продажів, то тут, аби уникнути спекуляцій, плануються деякі обмеження.
для того, щоб не допустити можливих зловживань і спекуляцій з квитками, ми тимчасово з 15 грудня по 15 січня, от на період пікових належних перевезень, обмежили можливість повернення квитків в мережі інтернет. Тобто їх можна буде повернути, ті квитки, які придбані в мережі інтернет, але лише через квиткову касу. Це нам дозволить не допустити спекуляції і дозволить більше квитків запропонувати кінцевому нашому пасажиру. Також до новорічно-різдвяних свят «Укрзалізниця» планує призначити не менше 30 додаткових поїздів за популярними напрямками. Стосовно новорічних перевезень, ми вже відчуваємо такий суттєвий попит на перевезення, в тому числі Закарпаття є пріоритетним і найбільш таким затребуваним напрямком. Цьогоріч ми призначимо близько 30 пар додаткових пар поїздів. Це дозволить нам в пікові дні щодоби перевозити на 20 тисяч пасажирів більше, ніж ми перевозимо зазвичай. Це досить серйозно, я думаю, що ми цього не допустимо суттєвого дефіциту. В «Укрзалізниці» вже призначили близько 10 додаткових поїздів на період з 25 грудня 2018 року по 13 січня 2019. Серед останніх – це два додаткові поїзди із Києва до Львова і назад, які курсуватимуть з 21 грудня по 14 січня 2019 року. За цей рік в «Укрзалізниці» з'явились нові постійні напрямки, а також у планах нові міжнародні. Начнут курсировать поезда по европейской колее из Будапешта в Мукачево, а в обозримое будущее, это следующий год, появится также регулярный поезд по евроколее из Мукачево в Прагу. Эта инициатива была и моя личная, и она была поддержана народными депутатами Украины Валерием Лунченко, Робертом Горватом и Василием Петевкой. И нас удалось консолидировать позицию на уровне правительства, чтобы эти инициативы были реализованы. Нормально в сполучення, теж їздити всюди. Нагадаємо, що на залізничному вокзалі працює і міжнародна каса. Адже тепер кожного дня тут курсує потяг Мукачево-Будапешт. Пані Єва каже, що це надзвичайно зручно. Їду в Сомок, там дочка живе, та їду до Сомока. Очень, якраз там остановка є, тут сяду, там вийду, очень, очень хорошо. Зважаючи на святкові дні, українцям радять заздалегідь планувати свої поїздки та розглядати альтернативні дати виїзду – не лише останні дні року. 10 грудня ввечері стало відомо, що водії вантажних автомобілів блокують в Ужгороді об'їзну трасу, що веде до вантажного терміналу КПП «Ужгород» на кордоні зі Словаччиною. Яка ситуація на державному рубежі наразі, знає Мар'яна Мартин. Черговий колапс на кордоні, цього разу стоять фури. Майже 7 кілометрів до пункту пропуску. Сотні припаркованих вантажівок по всій об'їзній Ужгорода. Шофери вже збилися з ліку, скільки днів стоять. З неділі, з вечора. А чому так довго? То я не знаю. Кажуть, що тут завжди така штука. Однак такі черги тут не завжди. Пан Сергій з Луцька до Італії їздить через українсько-словацький кордон в Ужгороді щомісяць. Розповідає, в Україні закінчились квоти, виділені на в'їзд до Польщі, тож всі рушили на Словаччину. Ну, я думаю, що дозвола не дають на Польщу, всі йдуть сюди. То цілий рік таких ж не було черг. Далі, як йде на Польщу, на Німеччину, на Голландію, не дають польських дозволів, немає. Вже ближче до кордону далекобійники стоять більше 5 діб. Тут вантажівки не тільки на українських номерах. Виявляється, квоти закінчились і в Росії, і в Туреччині та Білорусі. Тому громадяни з цих держав теж ринули до Європи саме через українсько-словацький кордон. Ні мусорки нету, просто таке безобразие. Ви посмотрите обочини, що твориться. Там мусора, во. Не знаю літом, що буде тут. Далекобійники ночують, харчуються в кабінах своїх машин, звинувачують митників, прикордонників. Однак на захист стражів кордону працівники Укртрансбезпеки кажуть, і насправді закінчилась квотована кількість дозволів на 2018 рік. Дозвола закінчилася не лише для українських перевізників. Тобто Росія, Білорусь,
також їдуть через територію Закарпаття. І ще свою чергу відіграє роль те, що у Польщу є ввезення, обмежений ліміт по ввезенню пального. Це такі фактори, які сприяють тому, що збільшується потік транспорту через україно-словацький кордон. Закінчилися додатково видані дозволи. Варто додати, що в жовтні 2018 року під час засідання українсько-польської змішаної комісії була досягнута домовленість щодо співпраці у 2019 році. Сторони попередньо домовились обмінятися на 160 тисяч дозволів, але це недостатньо для українських перевізників. Україна потребує щонайменше 260 тисяч дозволів для забезпечення ефективної роботи в галузі перевезень. Чи буде досягнуто домовленостей, покаже час. На Закарпатті митники консультуватимуть з питань митного оформлення автомобілів. На внутрішніх митних постах Закарпатської митниці ДФС фахівці відомства надаватимуть консультативні послуги громадянам. Отримати консультації можна за такими адресами: митний пост Виноградів Вантажний, місто Виноградів, вулиця Північна, 25. Митний пост Ужгород Центральний, Ужгородський район, село Великі Лази, вулиця Східна, 3. Митний пост Мукачево, вулиця Бергівська, об'їзна, 12. Митний пост Хуст, вулиця Сливова, 34. Дві спроби тютюнової контрабанди попередили на кордоні з Угорщиною. У пункті пропуску Лужанка перевірити пильність прикордонників спробував 26-річний громадянин України. В його автомобілі Audi під час прикордонно-митного огляду було виявлено спеціально виготовлений в колісних арках передніх крил сховок, у якому знаходилось 150 пачок цигарок різних марок. Автомобіль українця вилучили та оцінили у 97 тисяч гривень. Сума оцінки тютюнових виробів склала 4600 гривень. Ще одній спробі незаконно перенести через кордон цигарки завадили прикордонники в пункті пропуску Вилок. Під час поглибленого огляду автомобіля Audi, яким на виїзд України прямував 38-річний громадянин Угорщини, прикордонники спільно з митниками виявили у запасному колесі 140 пачок цигарок. На Хущині продовжують капітально ремонтувати дороги. Цього разу своєї черги дочекався автошлях Бороня-Восокирниця протяжністю понад 2 кілометри і вартістю близько 7 мільйонів гривень. Деталі у сюжеті моїх колег. Наша знімальна група натрапила на дорожню техніку у Хуцькому Бороняві. Цілком імовірно, погодні умови не дозволили продовжити вже розпочатий дорожній ремонт. Люди нарешті ся надумали. Насправді дорога була дуже в поганому стані. Тепер любой ти. Якщо такі будуть дороги по всій Україні взагалі, по всіх селах, там машини будуть недобиваємі. А ще куби дали нормальну машину купувати людям, наше правительство, ще б було ліпше. Слава Богу, що роблять. Жалко, машині уб'ємо колеса. Це добре. Місцеві кажуть, досі тут був розбитий шлях, а його окремий відрізок, який проходить через центр села, був одним із найгірших. Вже все улучшає, мені так кажуть. Ви почали робити. Тут Золотарево, взагалі яма там, як йдеш з Данилова. А у Золотарево, взагалі ямки такі, як тут раніше були, бо я тут часто бував у селі, торгував яблука. Дорожнє покриття оновлено і на початку села. Загальна протяжність дороги, що підлягає ремонту, понад 2 кілометри. Дорога Бороня-Восокирниця, загальна протяжність кілька кілометрів, але власне ми розпочали реалізацію цього проєкту безпосередньо в населеному пункті Бороняво, адже там дорожнє покриття знаходиться у найгіршому стані. Найбільше нарікань від населення у нас було саме села Бороняво по цій ділянці дороги, і власне сьогодні-завтра повинні дозавершити повною мірою цей проект. Вартість тутешнього дорожнього ремонту складає близько 7 мільйонів гривень. Кошти з державного дорожнього фонду. Помітні зміни не лише у Бороняві. Власне, виготовлено було проєктно-кошторисні документації на всі дороги, які з'єднують населені пункти нашого району із районним центром. Це і дорога і за нижнє селище Драгово, це і дорога Драгово-Сокирниця, це і напрямок Бороня-Сокирниця, Хуст Крива, Кошелево, Залом, Липча, Іза і так далі, і тому подібне. Тобто максимально ми охопили усі напрямки.
Наразі одні проекти реалізовані, окремі в процесі, інші на черзі, додає голова райдержадміністрації. Буквально нещодавно також мали робочу зустріч із депутатом Верховної Ради Валерієм Валерійовичем Лунченком і депутатом Закарпатської обласної ради і секретарем бюджетної комісії Мирославом Золотановичем Білецьким. І, власне, вибудували певний план заходів, які будуть вжиті, і виходимо на суми коштів, які би хотілося спрямувати і залучити додатково на будівельний сезон 2019 року по дорогам. Україна піднялася на 16 пунктів рейтингу індексу свободи людини, складеному дослідницькими центрами The Cato Institute та фонду Фрідріха Наумана. Цьогоріч наша країна посіла 118 місце серед 162. Дослідники стверджують, що в Україні рівень персональної свободи складає трохи більше 6,5 пунктів з 10 можливих. Цікаво, що рівень економічної свободи трохи менше 6, а рівень свободи людини – 6,28. Крім того, у першу п'ятірку рейтингу увійшли Нова Зеландія, Швейцарія, Гонконг, Австралія та Канада. Найгірший рівень свободи за цими показниками у Судані, Єгипті, Лівії, Ємені та Сирії. Президент Петро Порошенко підписав закон про зміну правил ввезення міжнародних посилок до України. Про це повідомляють на сайті Верховної Ради. Підприємства поштового зв'язку та доставки визнають податковими агентами та зобов'яжуть сплачувати податок на додану вартість від імені отримувача посилки, вартість якої перевищує 150 євро від 1 січня 2019 року. При цьому від 1 липня наступного року мінімальна вартість посилок, яка оподатковуватиметься ПДВ, зменшить до 100 євро. Вихідними у Мукачеві пройшов благодійний аукціон. Вихованці Чинадіївського дитячого будинку виставляли власні творчі роботи. Головна мета – зібрати кошти на спеціальну кімнату для дітей з інвалідністю. На заході побували і мої колеги. Нещодавно у Мукачеві пройшов благодійний аукціон, під час якого збирали кошти для дітей із Чинадіївського дитячого будинку. Тут вихованці сиротинцю виставляли на продаж свої творчі роботи. Сьогодні є представлено 16 робіт дітей від 6, від 7 років і до 14. Вони займаються творчістю, малюють різного роду роботи, не тільки акварелю, але мають і ліпку з глини і муки, мають можливості робити з бісером і з кольоровою бумагою. І виробляючи свою роботу, ми побачили, що якось їх можна реалізувати. Таким способом, як це сьогодні аукціон, ми можемо допомогти тим дітям. Головна мета цьогорічного аукціону – зібрати кошти на спеціальну кімнату для дітей з обмеженими можливостями. Ми вирішили його направити, щоб допомогти діткам, яким важко ходити, у яких проблеми із ходьбою, спиною і з ногами. На жаль, у нас такі дітки теж вже є в дитячому будинку. Ми хочемо їм допомогти придбати таку кімнату, в якій вони можуть робити повну реабілітацію для того, щоб ходити. Маленька Ніколета на аукціон виставила власну картину, яку створила методом квілінгу – зимове дерево, що символізує родину. Картинка, яка подобається – брати ленточку, крутити, мало клея намазати і акуратно прикласти до картинки. Вихованці дитячого будинку розповіли про те, як створювали роботи для благодійного вечора. Беремо картинку, яка ся подобає, до нього вибираємо бісер, до нього потім трошки клею кладемо і потім паличку викладаємо. Я готував декупаж, Ейфелеву вежу, я в неї вклав своє терпіння і душу. Просто мрію побувати в Парижі. Найдорожчий лот пішов за аукціону за 5 тисяч гривень. Авторка роботи розповіла про процес створення виробу. Насправді, мені дала натхнення моя вихователька Мар'яна Іванівна, ми разом з нею, вона мені трішки, звичайно, допомагала, тому що в нас були різні такі підготовки, різні квіточки. Це дійсно самородок, вона любить займатися всім, що їй попадає під руки, вона все вміє зробити гарно. Я хочу просити Бога її долі, щоб вона вивчилася на того, кого вона хоче бути дизайнером. Директор дитячого будинку пишається, що її вихованці доброю справою допомагають іншим діткам впоратись із труднощами. Від того, як вони зустріли цих дітей, вони сказали мені самі, давайте поможемо, як. Я тоді кажу, давайте зробимо роботи, нам Рената запропонувала їх продати. Реально вони розуміють, що ці роботи не стоять того, але вони розуміють, що люди добрі і хочуть допомогти.
Жінка переконана, що заняття творчістю, які проводяться у їхньому сиротинці, допоможуть вихованцям у майбутньому. Вони прикладають зусилля, є відповідальність, розвивається смак. А ще Мар'яна Іванівна їх вчить робити те, щоб прикрашало їх оселю. Тому що мої діти особливі, вони не мають свого даху над головою. І коли їм Бог дасть де жити, треба його приводити в порядок самому. У них немає готових квартир і готових будинків. Гості заходу радіють, що до благодійного аукціону долучається все більше людей і що такі вечори дарують діткам позитивні емоції та можливість реалізувати чиїсь мрії. Я дякую людям, хто сьогодні прийшов, і дякую за підтримку. Дуже важливо підтримувати такі акції. Не бійтеся цього, приходьте. Любою сумою підтримайте проект, пов'язаний із дитячим будинком чи Надіївським, із цим реабілітаційною цією кімнатою, тому що здоров'я дітей, воно найважливіше. Кошти, зібрані під час цьогорічного аукціону, вже побили рекорди минулого року. І тепер кімната для діток з обмеженими можливостями стала ще ближчою до своєї реалізації. Таким повідомленням я завершую сьогоднішній інформаційний випуск, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Знай свої права. Виховний захід для учнів. Відсутність тротуарів – небезпека поруч. Завжди більше інформації ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінках соцмереж. Я ж з вами прощаюся. Гарного вечора. Побачимось завтра традиційно на М-студіо.